Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ. Тимуру 11 років, а Євгенії 9. Їхня танцювальна пара склалася 2 роки тому. Обидва займаються в ансамблі спортивного бального танцю «Елеріна», що в Броварах. Ними пишається не лише Київщина, а й уся країна. Адже за плечима цих діток низка перемог не лише в українських чемпіонатах, фестивалях і змаганнях, а й у міжнародних. Нещодавно юні танцівники підкорили паркет Blackpool Dance Festival. Це найвідоміший у світі конкурс зі спортивно-бальних танців, які проводиться у Великобританії, починаючи з 1920 року. 8 днів змагань і понад 2000 пар із 60 країн світу. І от вона, солодка мить перемоги. На Блекпульському фестивалі Тимур і Євгенія стали переможцями одразу у 5 категоріях у віковій групі ювенали. Та на цьому танцівники не планують зупинятися, адже наступного тижня тріумфатори вирушають у Польщу на чемпіонат Європи. А просто зараз Тимур Путята та Євгенія Піндюра станцюють у студії «Сніданку». Це просто танцювального фестивалю аж в 5 категоріях. Ну і звичайно, до нас в гості завітала Єлизавета Дружиніна, танцівниця, хореограф, майстер спорту зі спортивно-бальних танців. І ви впевнені, її пам'ятаєте з танців з зірками. Так, не стояла так, така так, так, так. Слухайте, ну ми тільки що стояли реально там внизу, дивилися за вами і такі про себе викруті. Ну ви такі, знаєте, ви вийшли, одразу видно, що чемпіони. Ви ще тут готувалися, дивилися сюжет, така постава, така, от така все. Відчуваєте таку гордість свою? Да. Так. Тобто далі підете, поки є сили. Да. Яка мета? Яка мета ваша? І ще раз туди приїхати і виграти вже більш зросту категорію. Підрости трохи, так? Да? Да. Слухайте, ну я думаю, що поки от ви танцюєте, я от подивився на вас, я думаю, що 28-й сезон танців з зірками, хочу сміливо вже замовляти каналу, тому що є з ким, є кому. Так, слухайте, скільки років ви танцями займаєтеся? Ну розкажіть, скільки вам років, по-перше, і скільки ви вже займаєтеся? Я займаюся 6 років, а мені 9. Тобто рахуємо 3. Так. Арифметику перевіряємо. Так, 3. Так, Тимур? Так. Скільки? 11. 11. А скільки займаєшся? 4. З 4 років? Ні, 4 роки. Да. Вже порахував, молодець. Слухайте, так. Ну круто. А взагалі, а як вам цей фестиваль? Розкажіть трішки про сам фестиваль, тому що ми знаємо, що це така дуже крута подія у світі бальних танців, спортивно-бальних, так? Да. Так. Це було дуже гарно, емоціонально і ще... Ми хвилювалися сильно? Так, дуже сильно плакали. Мої загальні. Тимур, а от якщо тобі іншу партнерку запропоную, ти як? Типу, ну, поїдеш? Ну, ні. Ні? А, Жень, а ти? Це зміна партнерів, ні? Дуже важко, так? Ну, тому що так от прикипіли вже? Чи просто от як? Що? Чому? Ну, вона не чувствується. Ну, не знаю, ну, станцювали, виграли і все. Нема такого, що... Чемпіони світу.
Нема. Ми були ще в інших країнах на фестивалях, турнірах, і воно в Австрії, в Польщі. Ну, воно однаково якось, тільки там однаково. Ліза тут вас возить, а тут все однаково. Лідія, ну маленькі такі, хімія вже є. Ліз, у них, дивіться, я от дивився на вас, дивилися от на танок, отак, от просто голова мотилялася. Ви переживали за кожний пад, за кожен крок. От ви вірите у цю пару? Що далі? От просто от. Куди вони підуть? Так, звичайно. Ну, ви бачите, як діти, так і дорослі виборюють для нашої країни перемоги на найвідоміших, найрейтинговіших турнірах. І так само це Блекпул. Це зі всього світу приїжджають танцюристи, спортсмени, які готуються кожного дня, там, ну, просто годинами. І зараз я думаю, що наші українці дуже круті, в них все попереду. І я думаю, це дуже важливо підтримувати як діточок, так і дорослих. Тимур, Жень, будь ласка, затуліть вуха. Зараз. Ну, трошки відверніться, трошки нам попліткувати треба трошки. Нельок, ти вже доросла, тобі можна. А от скажіть, вони в принципі, я дивлюся, такі амбіційні, так? Да? Ну, це дуже вже... важливо для спортсмена, а я скажу. Часто? Ну, тому що це ж пара, це ж парний спорт. Ну, дивіться, спорт. Ні, це вже спрацьований такий. А Женя така, нормально так? Нормально спрацьована пара, так? Женя така подивилася така, і вже вона, в принципі, така вже, в принципі, на всіх так, на районі, так? Ну, це важливо, да? Вони їхали за перемогою, вони її отримали, звичайно, ніхто не очікував. І у Великобританії, вони, коли йде нагородження, у нас в Україні йде останнє, передостаннє, місце, а там одразу перше, і діти навіть розгубилися, бо як це перше? Ми перші? Вони не очікували, ніхто так? Не очікував, ходіть до нас, ходіть до нас. Слухай, ліс, про вас говоримо, любимо вас. На них подивилися батьки, знаєш, скажи, будь ласка, от для чого дітей потрібно віддавати на танці? Давай, твоя порада як тренера професійного. Бачите, це надзвичайно чарівно. Це дуже красиво, це дуже гарно, по-перше. По-друге, вони вміють і вчаться комунікувати між собою, бо це дійсно парний вид спорту. По-друге, постава. Ну, подивіться, це спинка. Я вигну спину, мене вже болить. А у вас так красиво. Музика, координація на паркеті, тобто це маленький шматочок, і вони вже знають, що робити. А є ліс якісь історії, коли ви бачите, що дитині не треба, інший вид спорту якийсь? От є таке? Я думаю, що не треба обмежувати, треба все пробувати, бо так чи інакше, це музика, це грація, це дуже круто. Єлизавета Дружиніна, Тимур Кучата і Євгенія Піндюра влаштували якусь справжню хімію на паркеті. Хочете в тій хімії долучитися? Нічого собі, такий крутий фестиваль світовий. Друзі, вітаємо вас, ви молодці. А далі буде, сніданок триває. Ку-ку, я Ігор Гордієв. Дякую за перегляд цього відео. І долучайтеся до соціальних мереж Сніданку у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ставте питання, пишіть коментарі, я все читаю.